Сьогодні для нас усіх такі хороші новини із Криму з самого ранку. Чи є щось позитивного на сході? Чи все-таки як проходить ця доба? Головний позитив, що не дивлячись на титанічні зусилля ворога, 9 місяців наше місто, фортеця Бахмут, стоїть. Наші сили оборони тримають стрій і знищують ворога щодня. За цю добу ворог 525 разів наніс удари по наших позиціях в районі Бахмуту. 27 боєзіткнень, відбулося 3 авіанальоти ворожої авіації, 154 окупанта знищено, 156 зазнали поранень, знищено одна самохідна артилерійська установка «Акація», дрон «Камікадзе Ланцет» і польовий склад з боєприпасами. Понад 500 бойових зіткнень у Бахмуті. В перспективі або ж навпаки, це багато порівняно? Це якесь загострення чи стандартна історія для Бахмута? Понад 500, це що ви маєте на увазі? Ви сказали 500 з чимось бойових зіткнень, я правильно почув? 525 обстрілів. Ага, а 27 зіткнень сьогодні було. Це, в принципі, не найбільше число. В пікові моменти було і 35-50 зіткнень. Але це доволі багато зіткнень. І, в принципі, це потужний накал боїв, враховуючи, що сам, скажімо, театр бойових дій, він змістився безпосередньо в міську забудову, і міські бої, вони одні найскладніші взагалі в військовому мистецтві. Хто контролює сьогодні дорогу життя, тому що інформація доволі швидко змінюється, і періодично ми бачимо, що чи то пропагандисти, чи то хто заявляють про нібито просування росіян у її боці. Що ж насправді відбувається там? Насправді там ситуація дуже динамічна, і ворог уже декілька тижнів підряд говорить про те, чи то повне оточення Бахмуту, чи про те, що він відрізав всі дороги. Насправді, завдяки зусиллям всіх компонентів сил оборони, починаючи від артилерії, яка веде активну контрбатарейну боротьбу і не дає ворогу повністю вогнем контролювати всі шляхи постачання сил спеціальних операцій, розвідників, військових інженерів, логістів, автомобілістів, у нас є можливості, є шляхи постачання на позиції в Бахмуті і провіанту, і медикаментів, і боєприпасів, і є можливість забирати звідти поранених. Продовження оборони Бахмута знижує можливість росіян оборонятися на цьому, на інших напрямках в процесі майбутнього контрнаступу ЗСУ? Безперечно, Бахмут забрав дуже багато особового складу, в першу чергу особового складу ворогів, тому що там, значить, багато місяців підряд вони сповідують тактику малих груп. І саме організація ця злочинна Вагнера, вона найбільше це використовувала, і, по суті, такі вал за валом ці йшли малі групи. І знищено їх було вже ліки десятками тисяч, я думаю, там, з часом аналітики Генерального штабу це проведуть і дадуть нам статистику. Прошу вибачення. Я зустрічав розповіді бійців із Бахмута, які говорять, що ось ці так звані чи то спецпризначенці, чи то спецназівці, які зараз там, це нібито ось ті заградотряди так звані, які були раніше в тилу. Це правда? Ну, у них обов'язковому порядку є ці, ну, називаємо їх заградотрядами, контролюючі отряди, які женуть їх в атаку. І чому вони, як би там не було, хай в такому екстенсивному вимірі, але саме злочинна організація Вагнера, вона найбільш ефективна в плані хоча б якихось тактичних невеликих просувань. Тому що вони постійно йдуть вперед, і розуміючи, що назад у них немає можливості йти. І вони знищуються, звичайно, кінжальним вогнем наших воїнів, але вони розуміють, якщо вони підуть назад, там без варіантів їх вб'ють, то тут вони мають мікронадію, що раптом вони там встигнуть щось захопити і десь там сховатися. Аналізуючи вже ситуацію впродовж всього терміну оборони Бахмута, чи можемо ми стверджувати, що навала вагнерівців була створена для того, щоб підготувати професійніші кадри з боку країни-агресора? Не думаю. Я думаю, що навала Вагнера, так як і мобілізація в Росії, була викликана
потужними успішними операціями Збройних сил України. Це київська операція, операція по звільненню з півночі країни. І безперечно головним мотиватором, до чого їх це покликало десь шукати особовий склад масово, це була харківська операція, після якого вони зрозуміли, що вони втратили ініціативу, і без потужного влиття Збройні сили в них не буде ніякого успіху. Тому вони оголосили так звану часткову мобілізацію. А Вагнер, це був такий, знаєте, як швидкий, відносно недорогий і такий абсолютно позазаконний, тобто там немає ніяких законних вимог, немає ніяких якихось зобов'язань закону, тому вони використали цей шлях як швидке поповнення особовим складом. Правда, швидко поповнили, швидко він і закінчився. От да, ви якраз дуже примітно сказали, що були вагнерівці. Пригожин говорить, що ПВК може скоро зникнути, вагнерівці закінчуються. Це дійсно факт чи якесь замилювання очей, гра Пригожина? Ну, ще біля місяця назад я, порадившись з нашим командувачем, порадившись з аналітиками, я сказав, що якщо не знайдуть вони нове джерело постачання особового складу, то під славним містом українським Бахмут безславна історія Вагнера закінчиться. Пригожин там навіть щось виступив з яким зверненням, намагався це якби спростувати. Проте пройшов місяць, і він погодився з моїми словами. Так що і у всіх росіян, у них, то я думаю, що враховуючи волю до перемоги українського суспільства і Збройних сил, і військово-політичного керівництва, не буде іншого вибору після того, коли ми змусимо їх це зробити, погодитися, що всіх їх шлях чекає тільки один – відповідь за військові злочини і або смерть на українській землі. Наостанок попрошу вас охарактеризувати ситуацію на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Ну, цей напрямок в наші операційні зони, він наступний за своєю динамікою ворога. Так, ворога тут, він більш активний в плані використання артилерійських систем. 574 обстріла було за цю добу, 3 боєзіткнення, 58 окупантів знищено, 84 зазнали поранення. Також знищено ворожий танк Т-72, бойову машину піхоти. І що дуже приємно, новітню станцію радіоелектронної боротьби село К-01, яка мала змогу подавляти наші безпілотні апарати. Дякую вам за інформацію, дякую за вімкнення і за наш захист. Звичайно, пане Сергію, за те, що долучились. Сергій Череватий, речник східного групування військ в ефірі «Апостроф ТВ». Рухаємось далі.